Унікальність ЄС полягає у тому, що блок задає обов'язкові для всіх членів правила, щоб системи різних країн працювали як одна. Ці рамки не впали з неба і не народилися із любові до бюрократії. Вони з'явилися як відповідь на європейський досвід, де кордони були постійними точками конфлікту і політичного тиску. Після Другої світової війни Європа шукала спосіб зробити війну не просто небажаною, а технічно неможливою. У 1951 році 6 країн – Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург – створюють європейське об'єднання вугілля і сталі. Ідея була максимально прагматичною – винести під спільний контроль галузі, без яких неможлива війна. Танки і гармати – це сталь. Отже, якщо металургія спільна, перегони з виробництва стають політично й економічно невигідними. Наступний крок – 1957 рік. Римські договори. Ті самі країни створюють Європейське економічне співтовариство. Тут з'являється ідея спільного ринку, вільного руху товарів, капіталу, людей і послуг. Але щоб ринок працював, потрібен спільний вхід, тому митна політика одразу закладається як наднаціональна, а не міждержавна. У 1968 році формується Митний союз. Внутрішні мита між країнами скасовані, а зовнішній тариф стає єдиним. І з цього моменту митниця є частиною спільної економічної безпеки. Фінальний поворот – 1992 рік. Маастрихтський договір, згідно з яким ЄС офіційно виходить за межі економіки і будується як політико-правовий союз. Започатковано економічну інтеграцію співтовариства, план введення єдиної валюти – євро, спільну зовнішню політику і політику безпеки, співпрацю у сфері внутрішніх справ та юстиції. Так народився проєкт миру, взаємної залежності та спільних правил гри. Митні рамки стали однією з ключових опор. Метою було прибрати межі усередині Союзу і водночас укріпити спільний зовнішній кордон. Така конструкція не лише спрощує торгівлю, а й вирівнює умови конкуренції, захищає бюджет Союзу та робить увесь внутрішній ринок передбачуваним. Далі був Амстердамський, 1997 та Ніцький, 2001 рік. Договори готували вони інституції до масштабного розширення на схід, розподіляли голоси, зміцнювали спільну зовнішню політику. Лісабонський договір, 2007 рік, модернізував ЄС, дав йому єдине обличчя на міжнародній арені, зміцнив демократичний контроль через парламент, надав юридичну силу хартії прав та оптимізував роботу великої родини із 27 плюс держав. Разом це результат 70 років інтеграції, у якій держави домовилися грати за одним сценарієм і більше не повертатися до імпровізацій, що колись так дорого коштували Європі. У цьому відео ми розберемо архітектуру Європейського Союзу та завдяки чому європейська митна система працює як єдиний організм континентального масштабу. З вугілля і сталі все почалося, спільним ринком продовжилося, а сьогодні Європейський Союз – це вже багаторівнева модель інтеграції із власним правом, валютою і спільною торгівельною політикою. Перший рівень інтеграції – це зона вільної торгівлі. Вона забезпечує вільний рух товарів та послуг всередині Союзу, знижуючи собівартість експорту і імпорту. Товари і послуги перетинають кордони легше і дешевше. Бізнесу менше витрат, покупцям кращі ціни. Але кожна держава окремо вирішує, як торгувати з рештою світу. Єдиного зовнішнього тарифу тут ще немає. Наступний рівень – єдиний економічний простір. Це про 4 свободи – рух товарів, послуг, капіталу і робочої сили. Польська компанія продає товар в Іспанії так само вільно, як і у сусідньому місті. Італійський архітектор працює над проєктом у Нідерландах без спеціального дозволу на професію, якщо його кваліфікацію визнано. Французький інвестор вкладає гроші у фінський стартап без валютних обмежень.
Це не означає повну відсутність правил. Навпаки, правил багато, але вони спільні. Єдині стандарти безпеки продукції, конкуренції, держдопомоги, фінансового нагляду. Валютний союз – наступний рівень інтеграції в межах ЄС. Частина країн Єврозони відмовилися від власної валюти і перейшли на євро. Серед них Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди, Бельгія, Португалія, Фінляндія та інші. Разом їх 20 держав. Відсоткові ставки, контроль інфляції та грошова емісія визначаються Європейським центральним банком у Франкфурті. Перевага – відсутні валютні ризики всередині зони. Немає витрат на обмін, легше торгувати і інвестувати. Водночас, частина країн ЄС зберегла національні валюти. Наприклад, Польща має злотий, Чехія – крону, Угорщина – форинт, Швеція, Данія – свою крону. Вони проводять власну грошову політику, але євро визнається і залишається для всіх резервною та розрахунковою валютою для торгівлі, заощаджень і цінових орієнтирів як єдина європейська грошова одиниця. Ще один елемент, який часто плутають із самим ЄС – це Шенгенська зона. Вона стосується не товарів, а людей. Шенген скасовує прикордонний контроль на внутрішніх межах між державами-учасницями. Людина може їхати автомобілем із Португалії до Німеччини, перетинаючи кілька держав і не зупиняючись на паспортному контролі. Водночас діє візова політика і посилюється спільний контроль на зовнішніх кордонах. Важливо, що Шенген і ЄС не завжди збігаються. Так, Ірландія є членом Європейського Союзу, але не входить до Шенгенської зони та зберігає власний прикордонний режим. Натомість Норвегія, Швейцарія, Ісландія та Ліхтенштейн не є членами Євросоюзу, але входять до Шенгену і живуть без внутрішніх прикордонних перевірок із більшістю країн Союзу. Тобто це окремий, хоча й тісно пов'язаний вимір інтеграції. Окреме місце в архітектурі ЄС займає Митний союз. Його суть у двох принципах. Перший – між державами-членами немає мит на товари. Другий – усі вони застосовують однакові мита до імпорту із третіх країн. Якщо вантаж законно ввезений, скажімо, через порт у Роттердамі, сплатив там усі платежі та пройшов митне оформлення за правилами ЄС, то далі вільно рухається до Німеччини, Чехії чи Італії чи іншої країни всередині ЄС, без повторних митних процедур. Фактично, митний кордон винесений назовні. Це дає ЄС змогу діяти як єдиний торговельний блок у відносинах зі світом. Європа вибудувала кілька рівнів співпраці, і всі країни беруть участь у всіх рівнях інтеграції однаково. Хтось у Єврозоні, хтось ні. Хтось у Шенгені, хтось поза ним. Країни можуть бути залучені на різній глибині, але загальна логіка одна. Менше бар'єрів усередині, більше узгоджених правил і спільної ваги назовні. В ЄС немає єдиної митниці у вигляді одного центрального відомства, яке стоїть на кожному кордоні. Митний союз побудований інакше. Європейська комісія формує політику, готує законодавство, координує розвиток митних IT-систем і слідкує за однаковим застосуванням правил. Фізично контроль здійснюють національні митні служби. Попри єдине законодавство, право застосування у різних країнах може відрізнятися. Причини – рівень цифровізації, управління ризиками, кадрова спроможність, антикорупційна культура, інвестиції в інфраструктуру. Порт Роттердам обробляє 1,2 мільйона тонн щоденно. На рік це складає близько 436 мільйонів тонн вантажів. І має надпотужні IT-системи аналізу ризиків. Натомість невеликий прикордонний пункт у Південно-Східній Європі має інші навантажені ресурси. У нас на каналі «Ціна держави» уже є серія відео про митні системи європейських країн, де показано ці контрасти. Як Нідерланди заробляють мільярди на митниці, країни Балтії – від совкової митниці до сучасного сервісу. Як Польща заробляє мільярди на митниці.
контрабандна дірка ЄС, як Болгарія і Румунія контролюють Європу. Важливо, що Європейський митний союз зовсім не той митний союз, який роками нав'язував Путін. Це абсолютно різні речі, як небо і земля. Кремлівський проєкт митного союзу в рамках євроазійського економічного співробітництва мав зовсім іншу політичну логіку – тримати країни на витягнутій руці, ускладнюючи їхній вихід на інші ринки. Рашистський варіант був радше союзом залежностей, а не рівноправних партнерів. Фіксація геополітичної прив'язки до Москви відповідно до її політичних інтересів. У 2013-2014 роках точилася запекла боротьба між двома векторами інтеграції України. Уряд Януковича під тиском Росії та проросійського лоббі всередині країни активно намагалися саботувати процес укладання угоди про асоціацію з ЄС, яка включала і митну інтеграцію – угоду про зону вільної торгівлі. Натомість насаджувався наратив про вигоди від вступу до митного союзу під егідою Москви. Саме проти цієї кремлівської моделі повстала Україна під час Революції Гідності. Вибір був очевидний між свободою торгівлі з близько 450-мільйонним ринком споживачів за чіткими правилами та політичною кабалою під виглядом інтеграції. Митний союз у Європі створений для вільної торгівлі. Товари всередині мають рухатися швидше, дешевше і передбачуваніше. Якщо уявити ЄС як великий метрополіс, то митна система в ньому буде працювати як єдина транзитна магістраль. В'їзд на цю магістраль відбувається лише на вході в Союз, де товар проходить митне оформлення і перевірка. Після цього він потрапляє у внутрішній ринок ЄС і може вільно переміщатися територією усіх держав-членів, без бар'єрів. Щойно вантаж отримав зелене світло і виїхав на цю трасу, усе, він у вільному польоті. Жодних черг, додаткових перевірок чи зупинок на шляху із Роттердама до Риму чи з Гданська до Лісабона. У цій митній магістралі ЄС доступне централізоване оформлення. Це доступно компаніям, що довели свою надійність та отримали спеціальну авторизацію – статус AEO – авторизований економічний оператор. Митна декларація подається умовно у Франкфурті, Німеччина, а фізично вантаж увійде в ЄС через морський порт Греції. Далі він рухається до кінцевого споживача у Польщі так само вільно, ніби їде місцевими дорогами. Одна декларація – вільний рух тисячі кілометрів. Це і є єдина митна система ЄС і справжня свобода пересування для товарів. Тож митна система Європейського Союзу – це одна велика транскордонна магістраль, прокладена по його зовнішньому периметру. Одна тарифна політика без мит між країнами. Але митний союз – це не лише про тарифи. Це спільний митний кодекс, єдині підходи до визначення митної вартості, походження товарів, класифікації за товарною номенклатурою. Це спільна система управління ризиками, обмін митною інформацією, координація боротьби з контрабандою і шахрайством. І це все відповідним чином уніфіковано і врегульовано. У центрі митної магістралі лежить договір про функціонування Європейського Союзу. У ньому передбачено створення митного союзу, заборону мит між державами-членами та встановлення спільного митного тарифу щодо третіх країн. Це установчий договір, що має найвищу юридичну силу, своєрідна Конституція Європейської митниці. На її основі ухвалюються усі нижче стоячі регламенти. Серцем сучасної митної служби є Митний кодекс Союзу. Якщо договір про функціонування відповідає за те, що таке митний союз, то Union Customs Code – за те, як сам він працює. Кодекс визначає загальні правила та процедури, застосовані до товарів, ввезених на митну територію Союзу або вивезених із неї. Жодних локальних інструкцій. Один кодекс для усієї системи – від Лісабона до Талліна.
Поруч із кодексом діє масив делегованих і імплементаційних регламентів, які уточнюють технічні деталі. А ще є законодавство, яке формально не є митним, але тісно пов'язане із рухом товарів. Наприклад, директиви і регламенти щодо ПДВ у транскордонній торгівлі, правила акцизів, законодавство про ринковий нагляд і безпечність продукції. А щоб бізнес та митні органи могли адаптуватися, діє перехідне положення TGA. Це наче тимчасовий режим сумісності, що дозволяє перевести паперові рішення до повної цифровізації. Докладні правила транзиту, походження, зразки форм, взаємодію між митними органами, митні рішення, консультації. Для цього розробник, Генеральний директорат із питань податків та Митного союзу Єврокомісії, публікує зрозумілі інструкції, набір гайдів, мануалів і коментарів з усіх складних тем. Від загальних рекомендацій до отримання статусу авторизованого економічного оператора, тарифної інформації, тонкощів транзиту та правил походження товарів. І хоча ці документи не є законами у прямому сенсі, вони дають точне розуміння того, як саме Єврокомісія бачить і тлумачить норми митного законодавства ЄС. Це свого роду дорожня карта, яка допомагає рухатися простіше і зрозуміліше. В Митному союзі рухаються конкретні товари: колумбійська кава, турецькі помідори, тайванські мікрочипи, будь-що. Щоб їх пропустити, митниці потрібно дві речі: зрозуміти, що це за товар і скільки це коштує. Від цього і від країни походження залежить, яке мито заплатить імпортер на зовнішньому кордоні ЄС. Митний кордон UCC задає рамку дуже чітко. Митна вартість дорівнює реальна ціна угоди. Якщо завозяться смартфони з Китаю, митниця повинна виходити із фактичної ціни контракту, а не припущення, скільки б це могло коштувати на ринку. Єдина тарифна мова для всіх. Єдиний митний тариф плюс комбінована номенклатура. Один і той самий товар завжди класифікується однаково у будь-якій країні. Наприклад, пральна машина має код 8450, незалежно, чи вона перетинає кордон у Греції чи у Данії. Жодна країна не може затвердити власну ідентифікацію. Походження товару, тобто де він народився і чи має він право на пільгове мито, чи йде за повною ставкою. Наприклад, автомобіль зібраний у Марокко. При ввезенні в ЄС він може користуватися преференцією по миту, якщо під час виробництва в Марокко змінився товарний код або створена суттєва додана вартість. Проста викруткова СКД збірка не підходить. До імпорту товарів через зовнішні кордони ЄС застосовується єдиний митний тариф – Common Customs Tariff. Наприклад, якщо мито на імпорт бананів 10%, воно 10% у всіх 27 країнах. Абсолютно без винятків. Тариф є спільним для всіх членів ЄС, але ставки мита відрізняються для різних видів імпорту, залежно від того, що це за товари та звідки вони походять. Щоб класифікувати товар, ЄС має єдину восьмизначну систему кодів. Це величезний каталог усіх товарів, які можуть потрапити на митну магістраль ЄС. Система із понад 10 тисяч товарних позицій. Вона синхронізована із міжнародною HS, гармонізованою системою опису та кодування товарів, але уточнена спеціально під європейські реалії. Код читається як адреса товару у каталозі. Ось розбір для товару. Какао-паста. CN точно ідентифікує товар. Коли компанія заповнює декларацію, вона не пише «какао», а вводить 18061015 і одразу видно, що це за товар. 8 цифр коду достатньо, щоб визначити базову ставку мита для імпорту. І якщо ж треба врахувати спеціальні правила, обмеження, квоти, преференції, антидемпінгові та інші спеціальні види мит, код розширюється із 10 до інколи 14 цифр, який доповнює CN, слугуючи її надбудовою.
Так, торгівельна статистика ЄС стає точною. Можна бачити, скільки тонн какао ввезли із Гани, чи росте імпорт електромобілів, чи падає експорт сталі тощо. Дані про товар вводять до системи інтегрованого тарифу TARIC. Усі держави-члени використовують цю базу даних, щоб об'єднує усі заходи, що стосуються митного тарифу і визначення ставки мита. У митній магістралі TARIC це навігатор митної траси. Він не є законом як таким, а виконує роль IT-платформи, яка виконує закон. Якщо українська компанія імпортує ту саму какао-пасту до Польщі, вона вводить код CN1803 у TARIC, і система видає повний список необхідних заходів для цього товару. Мито для третіх країн – 9,6%, сертифікат Sanitary, квота 83%, преференція за угодою Україна-ЄС, ставка 0%. Не плутати зі звільненням від оподаткування. ЄС побудував не просто фізичний митний простір, а одну із найбільших у світі інтегрованих цифрових систем контролю руху товарів, яка об'єднує основні загальноєвропейські платформи: комп'ютеризовану транзитну систему, систему контролю імпорту, автоматизовану експортну систему, систему рішень із митних питань та систему митних розслідувань, а також інші онлайн-сервіси і бази даних спільної митної служби ЄС. Цифрові платформи працюють як єдина мережа, що з'єднує кожен коридор, порт і склад у Європі, дозволяючи митній системі швидко і точно ідентифікувати ризики, координувати дії та ефективно контролювати рух товарів. У рамках триваючої митної реформи ці системи поступово інтегруються в єдиний Customs Data Hub. Про нього поговоримо згодом, що іще більше зміцнить безпеку і автоматизацію митних процедур у Союзі. NCTS – спільна електронна транзитна система, яка з'єднала митниці ЄС, країн Європейської асоціації вільної торгівлі, Туреччини, України, Великої Британії, а також із 1 листопада 2025 року Молдови та Чорногорії. Вона перетворює десятки національних процедур на один цифровий транзит. Як це працює на практиці? Фура із рибою виїжджає із Норвегії і їде через кілька країн до Італії. У старій логіці це були б окремі кордони і нові документи на кожному із них. У системі NCTS це одна електронна декларація, один маршрут, одна гарантія. Під час відкриття транзиту подається електронна декларація із даними про товар, маршрут і учасників перевезення. Перевізник надає фінансову гарантію. Система присвоює номер МРН, який дозволяє перевірити статус вантажу за кілька секунд. Митниці бачать, хто відкрив транзит і чи був він коректно закритий. Наприклад, українська компанія відправляє вантаж зі Львова до порту Лісабона. Оформлення відбувається один раз на старті. Далі Польща, Чехія, Німеччина, Франція, Іспанія проходяться без нових митних процедур. І вже у кінцевій точці Португалії транзит закривається та товар відпускається у вільний обіг або вантажиться на корабель для подальшого експорту. Бізнес від цього неабияк виграє. Дні очікування перетворюються на години. Логістика стає прогнозованою і немає можливості зависнути на кордоні і опинитися у зоні формальних чи неформальних платежів. Митна магістраль, як будь-яка велика траса, потребує контролю безпеки. ICS-2 – це система митного радару, яка аналізує ризики до фізичного прибуття товару у ЄС. Вона збирає дані про вантаж і ще на етапі завантаження за тисячі кілометрів від Європи. Як це відбувається? Подається ІНС до прибуття та ІХС перед вибуттям. Система автоматично аналізує ризики. Підозрілі або небезпечні партії можуть зупинити іще до відправлення.
фокус на авіа та морських перевезеннях, де ризики найвищі. Це інструмент безпеки, боротьба із контрабандою, підробками, наркотиками, вибуховими речовинами та небезпечними товарами. Починається іще до фізичного перетину кордону. ICS-2 – це також відповідь на сьогоднішню реальність швидко зростаючої електронної комерції. Мільйони посилок із AliExpress, Temu чи Amazon. Без цифрового фільтра фізичні митниці просто не витримали навантаження. Різниця підходів проста. Класична митниця реагує після прибуття. Європейська працює на випередження. Більшість вантажів із низьким ризиком проходять швидко, а підозрілі спрямовуються на перевірку. Тобто NCTS робить рух безперервним, а ICS-2 забезпечує прозорість і безпеку. Тому ЄС сьогодні не просто зона вільної торгівлі, а цифрова митна інфраструктура, де кордон перетворюється із будки зі шлагбаумом на аналітичний керований центр. Спеціальний статус уповноваженого економічного оператора AEO – Authorized Economic Operator. Це той момент, коли митна магістраль ЄС дозволяє їхати у ВІП-смузі. Якщо звичайні компанії переміщуються у загальному потоці, проходячи перевірки, то власники статусу Authorized Economic Operator рухаються швидше і майже без заторів. Цей статус отримує бізнес, який довів надійність, дотримується митних і податкових правил, веде прозорий облік, має підтверджену фінансову стійкість, контролює процеси всередині компанії та виконує стандарти безпеки, зокрема контроль доступу, моніторинг і перевірку партнерів. Податися може будь-яка компанія, залучена до міжнародного переміщення товарів, від виробника і експортера до перевізника чи митного представника. На практиці статус AEO дає переваги: менше перевірок і оглядів, пріоритет у чергах, швидше оформлення. Діє централізоване оформлення, коли, наприклад, компанія працює у Франції та Іспанії, але оформлює все з одного офісу. Фінансові гарантії спрощені, тобто менше заморожених коштів і нижча вартість забезпечення. У підсумку менше бюрократії, менше контактів із митницею і нижчі ризики затримок. Для логістики це пряма конкурентна перевага, бо товар доставляється. Статус визнається в усьому ЄС і країнах, із якими укладені угоди про взаємне визнання, зокрема з Японією, Норвегією, Китаєм і частково зі Сполученими Штатами Америки. Якщо польський виробник електроніки експортує товар до Японії, без статусу AEO він може зависнути у японському порту на перевірках. І з цим статусом митниця ж одразу бачить у системі: цей бізнес перевірений ЄС і пропускає швидше. Механізм AEO діє з 2008 року, і сьогодні у 27 країнах понад 18 тисяч компаній мають цей статус. Серед них такі великі міжнародні компанії, як Otto, Puma, IKEA, Procter & Gamble, Panasonic, як імпортери та експортери, що користуються митними спрощеннями, а також DHL, DCV, Renus, TNT, як логістичні оператори із підтвердженими високими стандартами безпеки та обліку. Станом на кінець 2024 року майже 9 мільйонів операторів зареєстровані у системі ідентифікації економічних операторів EORI. Частка вантажів, що проходять митні процедури за участю сертифікованих операторів, є високою – 76,7% імпорту та більш ніж 74,5% експорту у ЄС у 2024 році проходило за участю сертифікованих операторів. Це свідчить, що AEO у Євросоюзі неформальний статус, а ключовий елемент організації міжнародної торгівлі. В Україні програма діє відносно недавно, з 2019 року, у межах зобов'язань з наближення до митного законодавства ЄС. Станом на кінець 2025 року статус мають лише 110 українських компаній, серед яких DSV Logistics, Comatech, Zamlar, а також окремі виробники, імпортери та експедитори.
Попри це, реальна роль AEO у зовнішній торгівлі України залишається мінімальною. Лише трохи понад 4% імпорту та 6,57% експорту здійснюються підприємствами із таким статусом. Такий розрив із ЄС означає, що більшість товарів в Україні рухається поза довіреними ланцюгами постачання. Тому митниця працює не через спрощення і ризик-орієнтований підхід, а через суцільний контроль. У результаті зростає тиск на бізнес, процедури сповільнюються, а разом із цим з'являється більше можливостей для зловживань митниками і тіньових схем. EU SysWS Certex – єдине цифрове вікно для митниці ЄС, необхідне для процесу оформлення товарів. Воно працює як пункт комунікації, де всі необхідні довідки, сертифікати, документи, дозволи та ліцензії подаються один раз в електронному форматі і автоматично стають доступними митниці та всім причетним органам. Це скорочує час перевірки, мінімізує людський фактор і робить процес менш вразливим до помилок чи корупції. GUM – система управління гарантіями. Це фінансовий страховий механізм митної магістралі. Коли компанія ввозить або перевозить товар, вона може тимчасово не платити мито, замість цього держава бере гарантію, як заставу. Якщо щось піде не так, вартість буде покрита. Як це відбувається на практиці? Наприклад, українська компанія везе техніку з Польщі до Туреччини через Україну. То поки вантаж у дорозі, мито не сплачується, але потрібна впевненість, що товар не зникне на шляху. Компанія подає гарантію. GUM реєструє її та контролює суму. Коли товар офіційно виїхав з України, GUM автоматично звільняє гарантію. Система використовується для транзиту, відстрочки сплати мита, загальних гарантій на багато операцій і спеціальних митних режимів. Вона потрібна всюди, де платежі на паузі, але фінансова відповідальність має бути забезпечена. Ці дві системи ніби непомітні, але важливі сервіси митної магістралі ЄС, які забезпечують, щоб рух товарів був не лише швидким, а й офіційно підтвердженим і фінансово захищеним. Усі держави в ЄС повинні говорити з митницею однією цифровою мовою. Ця мова – EU Customs Data Model. Єдина модель даних, яку мають використовувати всі IT-системи, бізнес та митні органи. Однакова цифрова мова означає, що дані вводяться один раз і розуміються всюди. Ризик-профіль, створений у Греції, спрацьовує у Латвії. Статус AEO, наданий у Польщі, визнається в Іспанії. Без цього було б 27 несумісних IT-систем. І з ним одна інтегрована цифрова система. Крім того, існує уніфікована форма митної декларації для імпорту, експорту і транзиту – SAT. Її структура визначена у додатках до регламенту 2016/341 і технічних нормах UCCIA. Кожна країна має свій власний портал входу. У Польщі це клієнт, у Румунії AES, у Болгарії BIMIS. Але незалежно від дизайну інтерфейсу, зміст однаковий, бо формат жорстко стандартизований. Саме ця уніфікація і робить транскордонне оформлення технічно сумісним, а торгівля стає легшою. Податки у митній системі ЄС грають роль касових воріт на в'їзді нашої митної магістралі. Після 1993 року, коли між країнами Союзу перестали існувати кордони, постало питання, як оподатковувати торгівлю між країнами, якщо митне оформлення юридично неможливе. ПДВ при імпорті – вхідний квиток на внутрішній ринок ЄС. Єдина система ПДВ закріплена в директиві 2006/112, яка встановлює спільні принципи ПДВ у Союзі та задає стандартну ставку не нижче 15% без верхньої межі, оскільки максимальна ставка не регулюється. Щоб уникнути сплати ПДВ при кожному переміщенні товарів між державами-членами, у ЄС діє механізм зворотного нарахування, що застосовується до внутрішньоєвропейських постачань.
У такій операції продавець перебуває в одній країні ЄС, а покупець в іншій. І саме покупець самостійно нараховує ПДВ у своїй податковій звітності, одночасно відображаючи податкове зобов'язання і податковий кредит. Це правило не стосується імпорту з третіх країн, де ПДВ сплачує імпортер або на митниці, або через механізм відтермінованого обліку у податковій системі, залежно від моделі, що діє в конкретній державі ЄС. Так само воно не застосовується до внутрішніх операцій у межах однієї країни, де ПДВ, як і раніше, нараховує та сплачує продавець. ПДВ завжди виникає за місцем призначення товару, а не за місцем його відправлення. База оподаткування складається з митної вартості, плюс мито, плюс інші збори. На практиці це відбувається так. Імпортер завозить товар у порт Гамбурга. Митниця визначає митну вартість, додає мито та інші платежі, і на цю суму нараховується ПДВ, який імпортер повинен сплатити чи забезпечити гарантією. Акциз стосується товарів, які потребують особливого регулювання – алкоголю, тютюну, енергоресурсів, бензину, газу тощо. Директива 2020/262 стосується спільних правил акцизу і задає мінімальні пороги, наприклад, для алкоголю від 550 євро за гектолітр чистого спирту, для сигарет від 90 євро за 1000 штук, для бензину від 359 євро за 1000 літрів, без встановлення максимальних ставок, які країни-члени можуть підвищувати на власний розсуд. Переміщення між країнами під акцизним контролем організовується через електронну систему EMCS. І тут митниця часто стає фінансовим адміністратором. При імпорті саме вона запускає механізм акцизного платежу. У порту Марселя, Антверпена чи Гданська фура з алкоголем не може просто проїхати. Система перевіряє, чи зареєстрований акцизний склад, чи є дозвіл на зберігання, чи існує гарантія. Імпортне мито із третіх країн для Євросоюзу є однією з основних статей доходів бюджету ЄС. У 2024 році митні органи ЄС зібрали 26,8 мільярдів євро митних платежів. За системою розподілу 75% – це 20,1 мільярдів євро – було передано до бюджету ЄС як традиційні власні ресурси. Решта 25% залишається у державі, де товар перетнув кордон, для покриття адміністративних витрат щодо збору мит. За даними Євростат, у 2024 році податкові надходження ЄС загалом становили 40,4% ВВП, із яких податки на виробництво та імпорт, ПДВ, мита складали близько 12,9% ВВП. Мита наповнюють спільний бюджет і демонструють, що митниця Євросоюзу – це одночасно інструмент єдності і ключовий механізм фінансування єдиної політики. У будь-якій державі Євросоюзу митна система базується на регламентах Єврокомісії. Спочатку база, далі тарифна основа, облік транзиту і фіскальна складова. Після цього починає діяти національне право. Воно визначає, як саме організовано митницю, які діють штрафи, як виглядає IT-впровадження і внутрішні інструкції, але не може суперечити вищим нормам. У результаті це дозволяє працювати на спільних системах та мати однаковий досвід для бізнесу. У Португалії, Словаччині чи Франції правила, логіка доступу і базові умови однакові, а національні нюанси можуть лише деталізувати процедури, не змінюючи їх суть. Водночас, навіть у спільній митній системі ЄС залишається спокуса зайти туди, де контроль слабший. Існує явище, відоме як порт-шопінг, коли імпортери обирають пункт ввезення не через логістику, а через людський фактор – недбалість, перевантаженість або корупцію на митниці. Схеми можуть виглядати по-різному. Якщо, наприклад, італійська митниця проводить перевірки формально і не заглиблюється у фізичний огляд, товари з вищим митом можуть задекларувати як інший, дешевший продукт. Умовно кажучи, банани з митом 10% можуть перетворитися в документах на дешеві кокоси з нульовою ставкою.
Або ж через корумповану болгарську митницю завозять товар хоч і з правильним кодом, але навмисно занижують митну вартість. А оскільки мито нараховується як відсоток від ціни, бюджет недоотримує від надходжень. У підсумку страждають і національні бюджети, і бюджет ЄС, а чесний бізнес опиняється у нерівних умовах. Саме тому Євросоюз бореться із цим системно через спільні цифрові бази даних, алгоритми аналізу ринків, які підсвічують підозрілі партії, постійний обмін інформацією між митницями держав-членів та аудит їхньої роботи. Завдання просте за змістом, але складне у виконанні – зробити так, щоб правила на зовнішньому кордоні ЄС працювали однаково суворо на кожній митниці. ЄС уже вибудував митну систему без кордонів з єдиними правилами, спільними IT-системами і однаковими вимогами для бізнесу. Але це не межа. У центрі нової митної реформи ЄС пропозиція Єврокомісії створити новий митний орган – Єдине митне агентство ЄС, яке централізовано керуватиме митними даними, координуватиме контроль, адмініструватиме ризики та наглядатиме за виконанням правил у всіх державах-членах. Ключовим елементом трансформації стане EU Customs Data Hub – спільний європейський центр даних, що замінить 27 національних баз. У ньому бізнес подаватиме один цифровий пакет інформації на весь ЄС. Імпортні декларації перевірятимуться автоматично, а аналіз ризиків здійснюватиметься за допомогою алгоритмів і штучного інтелекту. Центр митних даних ЄС буде надавати митним органам доступ до даних у режимі реального часу, зменшить адміністративне навантаження на підприємства та підвищить точність митних процесів, дозволить довіреним торговцям розмитнювати товари без активного втручання митниці за вдосконаленою системою довіри та перевірки. Також у рамках митної реформи ЄС система Trust and Check Traders поступово замінює традиційний статус уповноваженого економічного оператора. Ідея в тому, щоб оцінка надійності була динамічною і цифровою та базувалася не на разовому отриманні дозволу, а на реальній поведінці та дотримання правил, які постійно аналізуються на основі митних даних. У Customs Data Hub збиратиметься інформація з основних митних систем Євросоюзу – транзит, імпорт, експорт, митні рішення, розслідування. Це дозволить митним органам швидко бачити історію роботи компанії, автоматично визначати рівень ризику та застосовувати менше контролю до сумлінного бізнесу і більше до підозрілих операцій. У підсумку буде перехід від разової акредитації до постійного цифрового моніторингу, що має одночасно спростити торгівлю для надійних компаній і посилити захист ринку ЄС. Паралельно ЄС готує нову редакцію митного кодексу UCC 2.0, яка передбачає перехід до декларацій формату Data Only, значне скорочення фізичних оглядів, можливість повністю автоматичного ухвалення рішень митницею та перехід від класичного декларування до моделі Data Supply Chain, коли митниця отримує дані безпосередньо від перевізників, платформ та учасників ланцюга постачання. Важливою складовою реформи є поглиблення інтеграції з міжнародними партнерами, розширення транзитної системи NCTS на Україну, Балкани та Туреччину формує фактичний панєвропейський митний простір, полегшує торгівлю, зменшує витрати бізнесу та посилює безпекові і санітарні механізми контролю. Ефективність європейської митної системи ґрунтується на кількох фундаментальних перевагах: єдиному законі, спільній цифровій інфраструктурі, сильних правових інститутах, високому рівні координації між державами-членами та системній боротьбі із шахрайством. ЄС фактично будує митницю майбутнього, постійно оновлює митні правила, рухаючись вперед до митниці, що працює на даних, контролю на алгоритмах та прозорості ланцюгів поставок. ЄС знайшов геніально просте рішення. Кордон для товарів існує один раз – на вході. Далі починається внутрішня територія без митних шлагбаумів. На цій логіці тримається вся економічна потужність Союзу. Італійське прошуто їде до Латвії, естонські мікросхеми – на завод у Португалію, французькі сири до грецьких ресторанів. Жодних черг, паперових декларацій на кожному кордоні, повторних перевірок. Фура з Німеччини до Іспанії не проводить півжиття на КПП. Замість 10 комплектів документів – один – цифровий.
Замість непередбачуваних затримок чітка процедура. Не потрібно відкривати представництво в кожній країні, щоб продавати товар. Зареєструвавшись в одній країні ЄС, отримуєш де-факто доступ до всіх. Це золоте дно, як для стартапів, так і великих виробників. Вихід на ринок ЄС означає доступ до величезного економічного простору, що охоплює 27 держав-членів із 26 мільйонами підприємств та приблизно 450 мільйонів споживачів. Це робить Європу сильною на глобальному ринку. Ще до прибуття вантажу подається єдина електронна декларація. Система аналізу даних оцінює ризики. На зовнішньому кордоні і тільки там проводиться фізичний контроль та сплачуються усі мита. І товар у вільному обігу. Ось чому країни так прагнуть до ЄС і його митний союз. Менше бар'єрів всередині, більше торгівлі, інвестицій і росту. Для України інтеграція в цю систему, окрім того, що це доступ до єдиного ринку, це шлях до кардинального очищення власної митної системи від хаосу, ручного режиму та корупційних схем. В рамках угоди про асоціацію Україна зобов'язана наблизити митну систему до стандартів ЄС. Конкретний перелік того, що саме потрібно імплементувати, міститься в додатку 15. З основного – це Митний кодекс ЄС, його акти, тимчасові правила, європейський транзит, спрощення процедур, захист прав інтелектуальної власності. У 2023 році Єврокомісія у звіті щодо заявки України на членство офіційно зафіксувала високий рівень наближення українського митного законодавства до АКВІС ЄС. Так, Україна досягла важливих кроків для інтеграції з митною магістраллю ЄС. Зокрема, з 1 жовтня 2022 року стала членом Конвенції про спільний транзит та Конвенції про спрощення формальностей і почала використовувати нову комп'ютеризовану транзитну систему. Діє національна програма уповноважених економічних операторів, формально виконано близько 80% зобов'язань за угодою про асоціацію. Правила заповнення декларації у цілому гармонізовані в ЄС, але потрібно здійснити повномасштабну імплементацію європейської моделі митних даних ЄС. Інститут AEO в Україні врегульований Митним кодексом України та підзаконними актами щодо порядку надання авторизації, але статус тільки набирає обертів. Взаємне визнання українських AEO з ЄС закладено як ціль у співпраці і можливо за умови повноправного членства. Модель управління ризиками концептуально відтворена у статті 320 Митного кодексу України, яка передбачає застосування селективного митного контролю на основі системи аналізу та управління ризиками. Українська АСУР є технологічно розвиненою системою, функціонально співставною з європейськими підходами і формує профіль ризику для вибіркових перевірок товарів та операцій. Система NCTS – одна із 17 митних систем, яку Україна має ввести для вступу до ЄС, і поки що єдина запроваджена Україною. На практиці це означає одна електронна декларація, транзит через кілька країн, і вантаж може їхати через Польщу, Чехію, Німеччину та Францію без нового оформлення. І з однаковими правилами, спільними гарантіями та єдиним форматом даних. Запровадження системи означає не лише її інсталяцію, але й синхронний її розвиток разом із іншими країнами-учасницями конвенції. Щодо системи повідомлення про товар до моменту перетину кордону, ICS-2 для України – це не новація. Ідентичний механізм, попереднє повідомлення, працює з 2006 року, а з 2012 року після набрання чинності Митним кодексом України стало повноцінним і обов'язковим елементом митного контролю. Тобто Україна застосувала модель попереднього контролю раніше, ніж ЄС. А зараз відбувається технічна адаптація вже наявної системи до європейського формату ІНС. Фактично, це синхронізація форматів А, не зміна правил гри. Правила походження товарів в рамках торгівлі з ЄС врегульовані протоколом 1 до угоди про асоціацію у 2018 році. Це вже наближення до ЄС. Також в Україні є світовий шестизначний код та власна УКТЗ, 8-10 знаків, але немає еквівалента TERIC. Наші коди не повністю ідентичні європейським, а додаткові вимоги розкидані по різних законах. Тому бізнес не може просто скопіювати європейський код у декларацію. Потрібно щоразу
перекладати товар на українську класифікацію. Ця розбіжність – причина затримок, суперечок з митницею та додаткових корупційних витрат. Правила митної оцінки – це правила СОТ, та класифікація товарів, Конвенція про гармонізовану систему для України і ЄС одні й ті самі. Але підходи наші і європейські не завжди співпадають. Ось чому важливо мати не тільки єдине законодавство, а й єдине право застосування. Також на митній магістралі ЄС є дві ключові зброї для боротьби з контрабандою і схемами – ризик-менеджмент і пост-аудит. Перше означає, що держава не повинна перевіряти кожну фуру вручну, а має працювати розумно. Аналізує дані і зупиняє ті вантажі, які виглядають підозріло. Пост-аудит означає, що митниця може перевірити підприємство після випуску товарів в обіг і донарахувати платежі, якщо під час оформлення було щось упущено. Постмитний аудит, який у ЄС оформлений у статті 48 UCC як перевірка після випуску, в Україні існує у вигляді документальних і виїзних перевірок, але фактично зведений до фіскальних донарахувань. Домінуюча парадигма роботи митниці орієнтована на максимальні перевірки кожного папірця, поки вантаж фізично перебуває на кордоні, щоб зібрати якомога більше платежів. У такій системі пост-аудит не настільки затребуваний, як у ЄС, що гальмує розвиток ризик-орієнтованого контролю, ускладнює легальну торгівлю та зберігає підґрунтя для корупційних зловживань. У сфері транзиту українська система загалом сумісна із європейською за процедурами. Натомість у частині імпортного ПДВ відмінності є принциповими. Хоча і в ЄС, і в Україні імпорт товарів є об'єктом оподаткування ПДВ, положення директиви 206/112 ЄС в Україні не імплементовані. Зокрема, відсутні важливі інструменти, що зменшують фінансове навантаження на бізнес, такі як механізми відтермінованого або умовного нарахування імпортного ПДВ. Ключова різниця полягає у моделі адміністрування. В Україні імпортний ПДВ фактично справляється митними органами під час митного оформлення і сплачується живими коштами до бюджету, що суттєво відрізняється від ЄС, де навпаки митні органи можуть взагалі не бути залученими до фактичного адміністрування цього податку. Там діють режими Postponed або Deferred Import VAT Accounting, за яких імпортер, що відповідає встановленим критеріям, не сплачує ПДВ на кордоні, а відображає його одночасно як податкове зобов'язання і податковий кредит у податковій звітності. На етапі митного оформлення зазвичай достатньо фінансової гарантії. У результаті українська модель є значно більш фіскально обтяжливою для бізнесу та створює додаткові розриви ліквідності. Тоді як у ЄС імпортний ПДВ не є касовим бар'єром при перетині кордону. Тож на нормативному рівні українське митне законодавство значною мірою наближене до права ЄС. Базові інститути, процедури та логіка регулювання загалом збігаються. Водночас ключова відмінність полягає у якості митного адміністрування, тобто право застосування існуючих правил з боку митних органів. Це зумовлено як впливом корупційних чинників, так і недостатньою інституційною спроможністю. Кадри, IT-системи, аналітика, внутрішній контроль, що в сукупності знижує ефективність навіть формально гармонізованих норм. Найслабша точка – структура Державної митної служби та якість її роботи, яка не просто не відповідає стандартам ЄС, а була і залишається хронічною проблемою. Бо корінь зла не в нормах, а в тому, як реалізується митна політика. Зламати інерцію неефективності, ручне управління і толеровану корупцію значно важче. Закон про перезавантаження митниці, що набрав чинності 1 листопада 2024 року, мав стати відправною точкою. Натомість перетворився на паузу без змін. Конкурс на нового голову митниці максимально затягували і запустили лише у серпні 2025 року, а сам відбір досі блукає в процедурному тумані. А в цей час 4 із 5 айфонів до України є контрабандними. До 80% продукції Apple, що потрапляє на український ринок, заходить як сірий імпорт, без належного митного оформлення і сплати податків. Незадекларовані пристрої йдуть через нелегальні канали і є левовою часткою понад 70% всієї контрабандної електроніки в Україні. Інституційна неспроможність української митниці має цілком конкретну ціну.
За оцінками Кейс Україна, Інституту соціально-економічної трансформації та економічної експертної платформи, сірий імпорт та контрабанда є другою за обсягом найбільшою тіньовою схемою в Україні. Загальні втрати бюджету сягають до 120 мільярдів гривень щороку. Це дірка в державному бюджеті розміром із кілька річних програм розвитку. Не дивно, що бізнес у дослідженні НАЗК прямо називає митницю найкорумпованішою сферою в країні, бо коли структура слабка, керівництво недієздатне, а політика імітує контроль, митниця перестає бути кордоном держави і продовжує бути її вразливим місцем. Після вступу до ЄС Україна перестане мати свою митницю у нинішньому сенсі. Вона стане частиною великої європейської митної магістралі, житиме за єдиним кодексом та працюватиме в єдиній цифровій інфраструктурі. Це буде не просто наближення законів, як зараз, а повний апдейт системи. Найбільша зміна – відмова від національної тарифної політики. Україна більше не зможе самостійно встановлювати мита. Митний тариф і УКТ-Z зникнуть як окремі системи. Їх замінять європейські CN та TERIC із відповідністю усім правилам. Україна не матиме права створювати власні коди або змінювати структуру. Разом із цим зміниться і логіка регулювання. Усі тарифи, санкції, сертифікати, екологічні обмеження, антидемпінг будуть вшиті прямо в TERIC, а не рознесені по окремих законах. Другий блок трансформації – повна дія UCC. Україна вже зараз частково копіює його, але після вступу Національний митний кодекс втратить самостійність. Усі процедури – імпорт, експорт, транзит, митний склад, тимчасове ввезення, переробка – будуть працювати точно так, як у ЄС. Так само зміниться підхід до вартості, походження та угод. Митна вартість буде визначатися за європейськими правилами та судовою практикою ЄС, а правила походження встановлюватися угодами ЄС із третіми країнами, а не окремими двосторонніми угодами України. Ще один блок – фіскальний. Імпортний ПДВ має нарахуватися чітко за правилами 112-ї директиви. Акциз також переходить на єдині правила Союзу, а відповідно зміниться і модель адміністрування. На рівні IT-систем Україна вже інтегрувалася в Конвенцію про спільний транзит і запустила NCTS. Але після вступу потрібно буде повністю приєднатися до всієї інфраструктури Митного Союзу та до нового European Union Customs Data Hub, запропонованого Єврокомісією у рамках нової митної реформи. Це вимагатиме повного переходу на цифрові стандарти ЄС та відмови від будь-яких національних форматів декларацій. Для бізнесу це спрощення життя. Один код дорівнює одна ставка мита, одні документи, одна логіка контролю і доступ до єдиного ринку без плутанини і спорів на кордоні. Нарешті зміниться сама філософія роботи. У проєкті нової антикорупційної стратегії на 2026-30 роки митна справа виділена як окремий пріоритетний блок із пропозиціями щодо корупційних викликів і механізмів їх мінімізації. ЄС вже давно працює за моделлю митниці, керованою даними. Цю ж логіку детально прописують стратегічні рекомендації НАЗК, засновані на аналізі ключових проблем митної справи. Мета – перейти від суб'єктивних рішень до об'єктивних алгоритмів через цифровізацію та автоматизацію контролю, прозорість процедур, мінімізацію людського фактора. Це означає, що після вступу до ЄС такі явища, як кумівське право, зависання декларацій або різне трактування правил просто не матимуть простору для існування. Їх замінять сучасні механізми прогнозування та контролю, що базуються на аналізі даних, а не на суб'єктивному рішенні інспектора. Справжнє завдання – інтеграція, а не копіювання. Для України головне не просто переписати закони, а перебудувати інституції та вбудувати їх у європейську архітектуру, включити ДМС у мережу European Customs Authority. Саме на такій цілісній реформі наполягає нова антикорупційна стратегія. Вона розглядає оновлення митної сфери як критичну частину загального курсу країни на цифровізацію, доброчесність та європейську інтеграцію.
Загальний висновок Єврокомісії у звіті 2023-го: Україна досягла високого рівня формальної гармонізації у сфері митного союзу, але потребує поглиблення, імплементації та зменшення корупційних ризиків. Тож, якщо Україна прагне стати повноправним членом ЄС, отримати доступ до найбільшого вільного ринку у світі, то доведеться змінювати правила гри. Сьогодні митниця ЄС еволюціонує до розумної цифрової мережі, яка бачить ризики заздалегідь, аналізує потоки в реальному часі і перекриває шахрайські схеми до того, як товар взагалі торкнеться європейської землі. Ми уважно читаємо всі коментарі. Напишіть, як ви вважаєте, чи зможе українська митниця стати частиною цієї мережі, або ж вона залишиться корумпованим рудиментом минулого, несумісним із європейським ринком. Проєкт реалізується за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС EUACI. Провідна антикорупційна програма в Україні, що фінансується ЄС, співфінансується і впроваджується Міністерством закордонних справ Данії. Думки та погляди, висловлені у цьому відео, не обов'язково відображають позицію EUACI, Європейського Союзу чи Міністерства закордонних справ Данії.